В Україні вже 3 роки триває реформування початкової та середньої школи. Ця реформа має назву «Нова українська школа». Першопроходці сьогодні у 3-му класі. Що собою представляє реформа та чому навчають нущівців? Аби це дізнатись, ми побували на уроках у опорній школі Слов'янська. Детальніше у нашому сюжеті. Нова українська школа – це ключова реформа Міносвіти. Вона запровадилась для учнів, які навчаються з 18-го року. Першопрохідці нової української школи вже у 3-му класі. Головна мета – це створити школу, в якій буде приємно навчатись та до якої буде приємно ходити учням. Тут прислухаються до їхньої думки та вчать не боятись висловлювати власну думку. На уроках вчителі виховують інноватора та людину, яка вміє ухвалювати рішення. Також нущівців навчають вільно володіти державною мовою, навчають справедливості, здатності володіти новими технологіями та вивчають дітей до здорового способу життя. Так, наполегливість. Так. Так, ми повинні наполегливо йти до своєї мети. Мій папа вже маму просить, просить. Нерішучість. Ні. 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 Таксіст, а може ще по-іншому як сказати? Водій. Водій. Щоб дитина почувала себе вільно на уроці, вона могла вільно спілкуватися, почувала себе скутою, могла висловлювати свою власну думку. Ну, на уроках я намагаюся використовувати роботу в групах та роботу в парах. Це розвиває комунікативний підхід до дітей. Вони спілкуються між собою, висловлюють знову ж свою думку, що це важливо зараз, що вони повинні говорити те, що саме вони думають. На уроках у школі допомагають розкрити таланти дітей. Вчителі кажуть, що НУШ дає дітям практичні навички. Дітей вчать через світ навколо нас. Що таке вода, доброта, що таке професія, які навички необхідні, аби її опанувати. На уроках я досліджую світ, ми говоримо про це, обговорюємо. Ранкове коло, також здоровий спосіб життя. Це дуже важливо в нашому житті. На уроках мистецтва, на уроках трудового навчання вони працюють, розвиваються. Ми не нав'язуємо свою думку, вони виконують те, що як вони бачать, як кажуть, сам собі художник. Освітяни кажуть, що в найближчій перспективі затребуваними на ринку праці будуть фахівці, які вміють критично мислити, ставити цілі, працювати в команді, спілкуватися в багатокультурному середовищі. Для мене нова українська школа – це перш за все перехід від просто засвоєння знань до діяльності дітей, до формування в них життєво необхідних компетентностей, яких визначено нову українську школу 10. По суті, вона виражає підходи до навчання, які наразі використовуються в європейських країнах. Спочатку всіх шокувало те, що в класі 8 осередків має бути, де вони візьмуться в наших класах, те, що має бути килим, на якому сидять на ранковій зустрічі і спілкуються. Наразі це вже, от якщо брати від 16-го року, коли перші пілотні класи пішли, і зараз, 21-й рік, ставлення вчительства, ставлення батьків і самих дітей змінюється кардинально. Тому я вважаю, що перспективи дуже позитивні у нової української школи. І, на мою думку, повернення назад вже не буде. Одне з правил НУШ – право дитини на помилку, адже вона – елемент навчання. Також важливо, що школярів навчають позбуватися сталих стереотипів. З психологічної точки зору, нова українська школа відкриває дійсно такі фактично необмежені обрії для розвитку дитини. Вона дозволяє розкрити її творчий потенціал, вона дозволяє зазирнути дитині у майбутнє, і до того ж вона дозволяє уникати таких типових для радянської школи, таких стереотипів, які навіть з психологічної точки зору, навіть з колірної позиції, червона ручка, червона – це заборона. Навіть з цієї позиції вони дещо блокували дитину. На освітній та виховний процес впливають і батьки. Вони можуть створювати свої органи громадського самоврядування. Подобається тим, що нові технології запроваджені на сьогоднішній день, то йому дуже цікаво. Оці дошки, різні вчительські, якісь електронні, комп'ютерні, їм це дуже подобається. Вони у перервах дивляться мультики, ну, дивилися у 1-му класі, зараз вже більша частина навчання у них здійснюється за допомогою цих технологій, нових комп'ютерних, електронних. Як спомнити своє? Якщо згадати своє навчання, то воно дуже відрізняється, прям дуже. Моя дитина щось краще сприймає, а щось важко. Маленьким учням НУШ викладають безліч предметів з використанням сучасних технологій. Також уроки викладають здебільшого у інтерактивній формі.
Мені дуже понравився цей урок. Тут дуже багато различних інтересних штучок. Мені дуже тут подобається, та тут дуже гарна вчителька. Чи сподобалося тобі сьогодні урок? Які враження від такого уроку? Так, дуже. Розкажи, що сьогодні робила? Вітала сьогоденковому колі та пізнавали нові професії. Отже, без оцінок, без принизливих повчань, замість батьківських зборів – індивідуальні зустрічі та спілкування. Зміна ставлення до дитини – повага, увага до неї та прагнення знайти оптимальний спосіб для її ефективного навчання. Саме такою сьогодні є нова українська школа.